пісню «Соняшники». Ви уявіть собі, що соняшники – отакий букет. Ніхто ніколи не малював. І коли в Арлі, місто Арль на півдні Франції, в тому Арлі деякий час жив геніальний художник Ван Гог. Ван Гог. Ух ти. Вибачте, будь ласка, можна прийти? Боже, я буду щасливий. Зайдіть. Знайдіть місце. Портрет, курить люльку, батько його був священик, мати домохазяйка. В нього було ще троє сестер, був молодший брат Теодор, Тео, як він називав. Старший над ним брат був теж Теодор. Але він дуже малою дитинкою помер. То коли після Вінсента народився ще хлопчик, його назвали знову ж Теодор. І всі казали, це не добре, то не буде щастя дитина мати. Таким же самим іменем не можна називати. Але він перев'язаний вухом, бо трагедія стала. Він взяв вухо отак і бритвою чихнув і обризав частину вуха. А це місце дуже кровоточиве. Він... Ви знаєте, якщо торкнутися цього портрету і сказати долю цієї людини, то ви знаєте, часом страшно говорити, як ця людина взагалі могла жити хоч коротке своє життя. Прожив 37 років. Знищив себе трохи цим обрізаним вухом. Батьки його не любили, бо вважали, що він невдаха в житті. Він брався за проповідування релігії в Борінажі, в Франції, там, де добувають вугілля. Не вдалося йому нічого. Приїхав він знову в Гаагу. Допомагав там нещасній жінці, яка спилася, бродяга була, вогабон. По-французьки слово бродяга – вогабон. Хтось вивчає французьку мову? Савевил Франсині, ні? Ах, ні. Який жаль. Дівчата, ви мусите знати французьку мову. Всі. Поїхати в Францію всі хочете, в Париж. Побродити по Єлісейських полях. Бути в Луврі. Бути біля Парижської Богоматері церкви, божественна церква, величезних розмірів. Коли відбуваються посвяти студентів, повна церква молоді. Після посвяти дівчата з хлопцями цілуються. Ужас. Цілуються смачно, аж тріщить вся церква. Але Ван Гог не знав, чи він буде художником. Коли був вдома
де його батько був священником в селі, він малював селян. Були рисунки дуже виразні, цікаві. Його дядько, пан Лауве, був професором Гаазької академії. І коли Вінсент прийшов до свого дядька і вчився, дядько його через рік прогнав, через тебе нічого не буде. В тебе тверда рука, ти не бачиш того, що є. Дядько любив, що була точно передача з натури. А він узагальнено міг любити, образ треба творити. Ніхто того тоді не розумів. Сьогодні за такі рисунки платять мільйони. За все своє життя, що малював цей чоловік, він тільки один раз продав свою картинку за 20 копійок. А соняшники оці японці купили за 100 мільйонів доларів. Дівчата, ви вдумаєтесь суму? Якби ці гроші він отримав в житті, та то ж безбідно жити можна, я знаю, півстоліття. Він не прожив цього. Ви знаєте, що мене інколи дивує? От вас скільки є, ви будете мати вищу освіту. І дивно буде, ви не будете мати вищої культури. Для вищої культури треба прекрасно знати музику, історію музики, прекрасно знати історію мистецтва, особливо архітектуру, стильові означення мистецтва, щоб ви знали античний світ, середньовіччя, готика, романська архітектура, ренесанс, класицизм, романтизм, імпресіонізм. Одні назви. Ну, запевняю вас. Поки ви вчитесь, використайте цей час. Бібліотека. У вас прекрасна бібліотека. Дивитися, не тільки читати. У вас не буде стільки часу читати, як тут. Ви будете працювати. А особливо дівчата, вийдуть заміж, діти. На все треба час. Вам життя не буде легким. Може, і не треба, щоб воно було легким. Щоб воно було змістовним. Підуть діти, їм треба дати навики. А що ж то таке ренесанс, а імпресіонізм? А що ж то таке готика? Ви знаєте, в світовому мистецтві найкращі періоди архітектури – це будівництво єгипетських пірамід. Ви їх не вивчаєте ніколи. Може, бралися там дещо сказати. Готика – це 13-15 століття нашого часу. Собор Паризької Богородиці в Парижі – прекрасна річ. Може, це початки готики, бо там є елементи романіки. І готика. Я був там. Той собор – це казка. Це щось неймовірне. Очевидно, що я побачив французьку готику, як тільки можна було все побачити. За радянської влади мене не дуже пускали за кордон, а зате демократи, якщо можеш їхати, їздь. Я з лекціями їздив до Мюнхена, до Парижа, до Нью-Йорка, до Філадельфії, в Римі. Оце ж авторик вів екскурсії по Флоренції, по Риму. Ви знаєте, вдячно тому, що який би ти старий не був, на якісь залишки пам'яті є, то міг собі дозволити. Наша інтелігенція поїхала з України на зустріч з папою Бенедиктом VII у Рим.
Я знаю, скільки там автобусів було, 12-14. Весь площу всю в Римі на вокзалі зайняли автобуси. І звідти вийшло з кожного автобуса. Ну скільки в автобусі може поміститися людей, Микола? 40-50. А з тих там було щось чоловік 200-300, я знаю. І рванули зі мною в центр міста. А з вокзалу до центральної вулиці, де собор Санта Марія дель Фьоре у Флоренції, іти хвилин 5. І оця ватага інтелігенції української йде на центральну вулицю. Як ми йшли, припинився рух. Нічого не може проїхати. Повно людей. Міліція підійшла і мене питає. Добре, що я по-французьки щось розумів, і італійська мова близька до французької. Я міг їм пояснити, що це таке. Вони мене могли б оштрафувати на неймовірну суму, але залишили в спокої, засміялись і пішли. От. Скажіть про цього, папа. А зараз я вернуся. І тому, то коли вертаюся до великих міст Флоренція, Рим, Італії, Париж, у Флоренції є три музеї колосальні. Музей Уфіці, музей Піччі і Барджело. У музеї модерного мистецтва є один твір Ван Гога. Вони його шанують як святиню, як чудо. При житті Ван Гога, житті, цього не було. Цю людину за його 37 років життя ніхто не міг поважати, крім його брата Теодора. Брат Теодор був на службі. Частину своєї зарплати, маючи жінку і дитинку, хлопчика, от, частину зарплати він уділяв Вінценту, бо той без голоду пропав. А Вінцент малював кожний день 2-3 картини, холірично, експресивно малював на полотнах, які присилав йому Теодор з Парижу на південь Франції, у місто Арль. І це й малював. Ви знаєте, сьогодні в Амстердамі і Гаазі, в Голландії, а він голландець, два музеї Ван Гога. Раді цих музеїв люди з'їжджаються з усього світу. Кожний музей в світі за щастя мати картини Ван Гога. Будете в Москві, музей імені Пушкіна. Там його до 10 картин Ван Гога, шедеври. Будете в Петербурзі, в Ермітажі. В Ермітажі 5 картин Ван Гога. Боже, як добре. До цього ще додам. Недавно Ермітаж виставив трофейні картини. Трофейні. Що таке трофейні? Здобуть. Як ти думаєш, дитинко? Трофейні, тобто найбільш... Ну, кажи! Найбільш видатні, найбільш здобуті. Дитинко, не так. Трофейні. Війна! Залишилися війни, грабування або що, трофеї. Ти забираєш без грошей, як ти ними володієш. То війна, трофеї, після війни. Так. От. У Берліні було кілька музеїв. Не тільки старий берлінський музей, Кайзер Фрідріх музеум, найбільший в Берліні. А були й приватні збірки. І такі видатні фашистські офіцери
які служили при Гітлері, мали свої збірки, музеї. Гітлер ненавидів французьке мистецтво і заборонив своїм офіцерам збирати його. Але один чи два офіцери мали таємно великі збірки французьких імпресіоністів, в декого був Ван Гог і тому подібні речі. Але коли точилась війна, совєтський уряд посилає із Москви групу реставраторів літаком, палаючий Берлін, ще війна йде, врятувати приватні збірки. Вони сідає літак на околиці Берліна, по адресу шукають, де були ці збірки. Підходять до одної хати, а вона горить. Все, пропали картини. Приходять до другої хати, цілий будинок. На порозі стоїть жінка у рваному одязі, з руками, яка притулила руками до рота, і безумно дивиться. Вони на машині їхали, зупинились, і один німецькою мовою питає, чи тут ще живе той і той Хольцбергер? Вони питають, а вона каже, ні, нема вже. А збірка його? Нема. А де? Мовчить. Один з них розв'язує свій рюкзак, виймає звідти бухінець хліба і дає їй. Вона побачила, це для неї як кусок золота. Вона так до рота взяла, хотіла вкусити. І згадала, що вдома голодні діти, мати. І дивиться на нього. Він виймає консерву м'ясну до неї. Вона впала на коліно. І тоді піднялась. Ви шукаєте картини цієї збірки? Той каже, так. Вони в Альпах, в штольнях альпійських. Таких надзвичайно тяжких умовах, бо ті штольні – це такі прорубані гроти, тече вода зверху, і це все, і картини. А він каже, а ви можете показати, де вони? Вона каже, я з вами поїду. Вона сідає у машину, бо вони їдуть аж в Альпи, то треба було їхати, бо то відстань була досить велика. Спускаються в ту штольню. А там не тільки ця колекція, ще сусідні колекції. Вони вантажать, а то не одна машина їхала, а три. Вантажать ці збірки. Вона таки просить, не кажіть, що я сказала. Вони їй ще дають хліба, вона щасливо верталася додому, а вони це все пакували в літаки і відвозили в Петербург, в Ермітаж, частина і частина в Москву. Я саме в той час, коли це все вже було в Ермітажі, був в аспірантурі в Ермітажі. Я знав ті всі речі. Я був знайомий з цими картинами так рано. Але німці спохватились, коли війна кінчилась, а де поділись картини? Відвезли в Росію. Вони посилають своїх бравурних хлопців вчитися в аспірантуру у Петербург. З надією, щоб вони випитали, де зберігаються трофейні картини. Дівчина завжди рада побачити красивого хлопця. Вона тоді розм'якає, вона тоді продасть і батьківщину, і батька, і матір, як тільки би мати такого красивого Павлика.
не завжди красивий парубок буде вірний. От, є така пісня: «Зачем ви, дівчатки, красивих любите?» Ви не співаєте цієї пісні? Інколи треба. І от ці красавчики під видом женішків і аспірантури у одної діви ермітажниці таки випитали, що німецькі картини знаходяться в Ермітажі. Ясно, що ця діва осталася з носом, ніхто з нею не одружився. От. Зраджувати в яких способом взагалі підло. Ви зраджуєте? Ні. Ні? Ну то й добре. Але я кінчаю це, що я почав. Ці картини були під грифом «таємно». Знаходились довго в Ермітажі. Німці їх не вернули назад. Коли німці звернулися до уряду російського: «Верніть нам трофейні картини», а президент російський сказав: «Верніть нам янтарну кімнату в Петергофі, верніть нам собори в Новгороді, у Пскові, які ви підірвали і знищили. Верніть нам картинні галереї з того міста». Ага, мова перестала бути актуальною. Німці до сих пір не піднімають цього питання. Але було золото Шлімана. Хто знає ім'я вченого Шліман? Хтось знає? Ага. Шліман відкрив стародавню Трою. Трою? А що то за місто Троя? А що то таке за Іліада і Одіссея? Іліада – це грецька. Хто написав Іліаду і Одіссею? Гомер. Гомер. Дуже добре, Гомер. От. Ви розумієте, а Шліман, німецький вчений, розкопав цю Трою. Знайшов маску Агамемнона. Агамемнон, дівчата, хто? То вам не знайомий? Ах, ви прелісні діви. Скільки ви тут вчитеся? Перший. Четвертий? Перший. Дівчата. На другий рік, якщо мені Господь дасть життя, я приїду, я вас зустріну. Що ви прочитали? Гомера прочитали, Одіссею, Іліаду? Прочитали не в рукопис, не в короткому кавалку, а ціло. Прочитали Шлімана, про Шлімана. Прочитали взагалі про середньовіччя. Дівчата, буде біда. От там є хлопці. Вони без почуття, вони не співчувають нікому. Дам пучок різок кожному. І добре вас виб'ємо. Посвячимо. Дівчата, це не сміх. Поки ви тут вчитесь, гризіть все. Бо другого такого не буде в житті. Другого не буде нагоди такої, коли ви вільні. Коли у вас багато вільного часу, читати, читати, читати. Історія людства така багата. От є Ван Гог. Є автор. Перюшо. Не Перюшо. Перюшо. По-французьки на останній склад, наголос. Жизнь Ван Гога, Перушо. Жизнь Мане, Перушо. Жизнь Клода Моне, от, Перушо. Плуз-Лотрек, Перушо. Огюст Ренуар, імпресіоніст, Перушо. Перушо написав 6 великих книг.
вашій бібліотеці. Хто брав перушон? Микола, є у кого в бібліотеці перушон? Я не знаю. Якщо немає, я і своєї збірки подарую вам перушон. Що? Не почув. Тільки Ренуар є, каже. Про Ренуара? Мені недавно мій студент, він живе в Лос-Анджелесі, займається вітражем, прислав величезний том Ренуара, десь на сторінок 700. Я потрясений. Мої студенти вже по всьому світу живуть, присилають мені книги, я дуже радий. От. То є в мене ці книжки. Ну, знаєш, Микола, мені тяжко розставатись з книжками, але вже раді, щоб ці дівчата не сказали так, ми не знаємо, а ми не хочемо, а на чорта це нам здалося. Скажете слово на чорта? Не скажете. Як мені один студент, під холєру мені це здалося. Зовсім моцно. Про Ван Гога є, Ірвін Стоун написав великий роман про Ван Гога. Ух, це прекрасна річ, відпочинок під час. Але Ван Гог не бачив цієї сцени. Він побачив рисунок Мілле, художник Мілле, знаменитий барбізонський художник у Франції. Очарований був оцією сценою, де селяни відпочивають під час нив. І намалював на основі рисунку оцю картину. Прекрасна річ. І я вам вертаюся до того, щоб закінчити розмову. Ота збірка трофейна. То прекрасна збірка. Це в тій збірці було дві картини Едуарда Мане, сім картин Клода Моне, 18 картин Ренуара, 8 картин Сезана, було кілька картин Вюйяра, 3 картини Марке, Тулуз-Лотрека було дві речі, а портрет безумної Берти великий, потрясається ця річ. Словом, ця збірка зараз в трьох залах виставлена в Ермітажі. Наступного року ми всі збираємось на екскурсію в Петербург. Поїдете? Так. Всі? Так. А що ви знаєте? Готові побачити? Не тільки Ермітаж, російський музей, а там, ой Боже, музеїв з десятків два. От. Мої студенти, особливо аспіранти, їдуть зі мною кожний рік в Петербург. Дивимось картини, дивимось твори мистецькі. То прекрасно. Дівчата, уявіть собі, щоб мати натхнення, треба розуміти картини. Треба у них влазити в ці картини, треба жити з ними. Але картини і класична музика спільно існують на землі. Хочете бути прекрасними викладачами, бо частина з вас буде працювати в школах, в технікумах, в інститутах. Обов'язково. Не кидайте роботи над книжками і над експонатами музеїв. Як би ви не любили свого чоловіка чи коханого, але мистецтво вас ніколи таки не зрадить. Коханий може зрадити. Ви так чи сяк пробачите йому. Але мистецтво не зраджує. Воно вам допомагає жити.
це таке щастя. І от перед вами техніка живопису точками. Як назвати цю техніку? Пуантелізм. Пуантелізм. Пуент – точка по-французьки. Пуантелізм. Оці два соняшники. Картина тільки два соняшники. Вони знаходяться у Нью-Йоркському музею в Америці. От. Оце його рання картина. Ті, що їдять картоплю. Цей шедевр ранній його знаходиться в Гаазі, у музеї Ван Гога. Оцей ткач, дуже темна репродукція. Він намалює чотири таких картини. Цей ткач знаходиться у Мюнхенському музеї Alte Pinakothek. Що таке пінакотека? Картинна галерея. Картинна галерея. Пінака. Картинна. Це мадам Жіну. Жіну. Арльська мадам. Вона була дуже одинока. Вона сиділа одна у кафе. Її зайшов, побачив Ван Гог і попросив отак сидіти. Сіре обличчя, жовте тло, синій одяг, відкриті книжки. І мадам, як общипана ворона, сиділа за столом, і він її малював. Він зробив три варіанти цього портрету жінки. Недавно один був за мільйон доларів проданий в Японію. Прошу далі дайте. Ну, це Паріс Бордоне, італійський художник ренесансного порядку. Це Дож і своїм конклавом засідає в Палаццо Дожі в Венеції. Прошу далі. О, це прекрасна річ. О, на що нам те? Оці квіти, як вони називаються? Іриси. Це картина Ван Гога. Іриси. Фіолетово-сині квіти і зелене листя. А біла квітка там. Наша біла квітка? Дівчата, а нашого чоловіків в кишеньку тут свого пінжака хусточку там витягують, і вона у них є біла хусточка. А на що ви одягаєте сукню і білу трояндочку собі чіпляєте? Білу. Ви це не свідомо робите, але чуєте, що це треба. Нащо білий колір там? Притихли? Ви щось хочете сказати? Що? Білий колір знак чистоти, невинності. Що? Білий колір знак чистоти, невинності. То в інших ситуаціях то так буде. А білий колір тут. Прикрийте пальчиком білу квітку. Що її нема? Змінилося щось? Цей натюрморт, чи цей картина із зображенням квітів стала менша? Стала якась така пригасла. Дивіться, в неї немає росту, динаміки. Білий колір дає динамічний ріст, монументалізує картину. Мене, от, ви в хаті зробили порядок і на стіл поставили букет білих троянд. Хата збільшилася. Попробуйте все зробити. Хата набрала іншого вигляду, величавого. Так само ця квітка в цій картині Ван Гога. Прошу далі. Є. Це майже передостання картина Ван Гога. Цей давній готизуючий храмик середньовіччя на півдні Франції, намальований Ван Гогом. Дві дороги справа і зліва оточують цей храм. Синє небо,
Ви знаєте, дивна річ. Наче він деформований, ото тут розсипеться. У ньому є почуття старовини, давності і разом таємниця готичного стилю. А цей готичний стиль вас піднімає вгору, загадковий, фантастичний. Він вам обіцяє велику фантазію, поетичність. І ця картина так набирає такого змісту. Прошу далі. О! Красиве поле. Він намалює три такі картини, продовгуваті. Синє небо над раннім полем збіжжя ранньої весни. Пробуджується поле. І це синє небо. Цікава річ. Як ви дивитесь на таку картину, вас не приймає тривога. Вас не приймає тривога. Синій колір і жовтий колір. Здається, гармонія, але синій колір доходить до чорного. В ньому клубиться щось загрозливо. Руйнівне, а поле жовте розпластано, як жертва. Воно сприймає долю, таку, як йому диктує доля природа. В цій картині Ван Гог передає свої почуття одинокості, безумного невлаштування в житті, тривоги вічної. Людині прожити в житті безпечно неможливо. На неї завжди чигає щось несподіване і руйнівне. Фрагмент курильщика. На столі пляшка, двоє яблук. І голова в капелюсі. Це картина Поля Сезана. Сезан. Так же, як Ван Гог, його ніде не приймали картин на виставки. Господи, сьогодні добитись якомусь музею купити картину Сезана неможливо, як не можна купити картину Леонардо да Вінчі. Сезан. Художник, неприйнятий при житті, на початку ХХ століття, він вмирає в 1906 році, до сих пір Сезан в європейському мистецтві займає чолове місце. Сезанізм проник у всьому мистецтву Європи. Його вміння передати форму, тінь, узагальнену велику масу, монументалізувати образ, фактурно мазками дати оту внутрішню тривогу. Прекрасна річ. В Ермітажі є біля 10 картин Сезана. Я вам сказав, що в трофейних речах було 7 картин Сезана, які попали в Ермітаж. Цей курильщик із Московського музею імені Пушкіна. Прошу далі. Оце автопортрет Сезана. Він не любив, що як він з кимось говорить, і хтось його хоче торкнути за плече. Для Сезана це була б мука. Він кричав, ви просто все. Щоб жінка до нього торкнулася або взяла його за руку, неможливо. Він взагалі мав характер строптивий. Розувся біля скамейки у Люксембурзькому парку в Парижі.
ліг на скамейку і заснув. Просипається, біля ніг на скамейці сидить одна жінка. Чого вона сіла? Але він нічого їй не сказав. Забрав ноги, садив свої патинки. Як він питає її, хто ти така? А вона каже, людина. Тебе є ім'я? Є. Яке ж ім'я? Орданс. Ага, Орданс. Це була перша жінка, яка заробляла собою на вулицях. Він її більше не питав. Він каже, якщо ти сіла біля мене, ти зараз поїдеш зі мною? Вона каже, поїду. Він наймає фіакр, і вони їдуть з Парижа аж майже на південь Франції, там, де жив його батько, а батько його був фабрикант капелюшки. Привозить цю жінку додому вже під вечір, не показує батьку, мати прийшла, що це ти наробив? Він собі привіз жінку. Жити з Сезаном було неможливо, але вона жила. Вона народила йому сина Поля. Цього Поля Сезан малював кільканадцять разів. В Москві є картина «Поль і Арлекін». Така, колись будете в Москві, побачите, то портрет його сина і товариша сина. Шедевр Сезана знаходиться в Москві. Таким чином Сезан одружився. Ви будете своїх чоловіків шукати на скам'янці в парку? Аби був де-небудь, от. Аби був, знайдеш такого ірокеза, от. Все дуже добре. Що там ще? Оце, ну на що це? Оце? Це потрясаючий твір Сезана із Пушкінського музею в Москві. Берег річка, річки Марни, річка Марна, от, на сході Франції. Прошу далі. О, дівча. Оці дерева коряві, він намалює Ван Гог дві картини такі. Це вулиця в Арлі. Оці стовбури дерев. Коли мене по Вашингтону і, скоріше, по Вашингтону, ми там шукали музей інший, проводила одна така Дарка. Вона українського походження, але народилася в Нью-Йорку. Знала українську мову, бо її батько був письменник. І цікава річ, її попросили, щоб вона мене супроводжувала. Дівчат, я до сих пір пам'ятаю, як вона йшла. Боже мій, яка походка була жіноча у цієї жінки. Як була вона елегантно одягнута. Як вона неймовірно прекрасно себе тримала. Не розв'язно, але стримано і висококультурно. Вона курила. Коли ми в Вашингтоні зайшли в картинну галерею, вона каже, я піду покурити, пішла. А я ходив в залах. У Вашингтонському музеї, де повно шедеврів, я був один глядач в цьому музеї. Я вже пройшов в залах, і вона мене шукала. Вона, а доглядачами в залах негритянки служать. І я бачу, десь я в залі, одна негритянка прийшла, на мене глянула, втекла. Друга прийшла, глянула. Думаю, що це таке? Я ж нічого не роблю. Я тільки дивлюся. А тут негритянка входить, о! І на мене пальцем показує, а за нею Дарка. А Дарка сміється.
я вас не могла знайти в музеї, попросила цих доглядачок, щоб вони вас відшукали. А які його дані? Каже, він дивиться на картини не так, як усі. От. Як вони зрозуміли, що не так, як усі? І дійсно, знайшли мене. Дарка була для мене відкриттям. Дівчата, до сих пір пам'ятаю її жіночість. То щось унікальне. Ви себе ведете і дуже раді, як хлопці. Бравадно, та все. Можете плюнути через плече, щось там ще. Боже, який це жах. Який це жах. А Дарка каже, оцю картину Ван Гога я найбільше люблю. Я люблю, як мені сумно, в вихідний день я йду в музей і дивлюсь на ту картину. А це перед вами картина, яка називається «Життя». «Життя». Ляві. Зліва хлопець і дівчина, які знайшлися в житті і готові вступити в життя обоє разом. Він показує пальцем на жінку, змучену, старшу, що тримає на руках дитину. Вона з жалем на них дивиться, а на тлі два зображення наверху. В житті обоє вони живуть у розпачі, у великому недостатку. Нижнє зображення, воно темне. Хтось рано чи пізно залишається сам, хтось відходить раніше. Життя. Жінка дивиться на молоду пару з жалем. Невже вам хочеться прожити те це тяжке життя? Чого ви з довір'ям таким ідете на зустріч? А в неї на руках дитя. Вона неодмінно виросте і проведе таке ж життя, як вона сама. Пікассо – геніальний художник Іспанії. У ранньому періоді створив цей шедевр. Цей шедевр мав бути в Москві, але купець Щукін не встиг його купити. Закуплює його мільйонер із Клівленда і везе в Америку. Тепер, щоб його побачити, треба їхати в Америку, в місто Клівленд. Прошу далі. А, перед вами кавалок Венеції. Хто намалював цю таку величаву картину на передньому плані гондоли? От. І це церква Сан-Салюте в Венеції. З цією дзвіницею готичною. Я був в Венеції. Я пам'ятаю, як наші викладачі зі мною поїхали в Італію. Я вів екскурсію в Венецію, в Флоренції, в Сієні, в Римі. Я був разів 8-10 в Італії. А один із викладачів мені каже, а де міст страждання, зітхання? Я кажу, ходи. В Венеції заходимо за куток. Тече каналом вода, арочний міст, і одне віконце виглядає. Кажу, це міст зітхання, і вікно, коли осуджений на смерть, останній раз подивиться в вікно на Венецію, яка ж то вона. Бо він йде на страту, йому через хвилин 5 знімуть голову. Це так? Кажу, так. Та я не хочу дивитись. Куди я хожу назад? Але перед нами церква Сан-Салюте. Стиль церкви ренесансний, величава. Чотири колони піднімають портик. Вона відбувається в воді.
Церква Сан-Салюте – одна із шедеврів Венеції. На передньому плані гондоли. Човни. Гондольєр вас... Там немає трамваю, там же ж немає тротуарів. У Венеції ходити по вулицях не можна, кругом канали, вода. Я був своїми студентами, бо я 10 років читав історію мистецтва у Богословській академії у Львові. І вони в той рік наймають автобус, і 40 студентів зі мною їдуть в Італію. І від півночі Італії до Неаполя ми за місяць приїжджаємо. І мені прийшлось вести екскурсії по всіх містах Італії. Ви скажете, або ти що, всеядний, я мусив готуватись. І знати історію міст, і читати їм оці такі емоційні речі, щоб вони знали, куди ми приїхали, в Сієну, Перуджу і, або інші міста. Ще хочу, дівчат. Гондола. Наш художник Михайло Мороз, я в нього в Нью-Йорку прожив місяць, молодим хлопцем вчився у Львові у майстерні Новаківського. Сьогодні відкривається виставка чи завтра? Завтра відкривається виставка, де ви будете бачити Новаківського твори. Це геніальний український художник. От. А Михайло Мороз вчився у Новаківському, мав дуже гарний голос. І Соломія Крушельницька хотіла, щоб він з нею поїхав до Італії вчитися співу, бо він був би світової слави співаком. Шептицький, як почув таке, він каже, Михась, співака можна зробити з будь-якого хлопця взяти з вулиці. А такого, як ти, майстра живопису, не буде. Потямся. І Михайло Мороз покинув спів і вчився далі в Новаківського. Але раптом в 34-му році вони їдуть в Італію, в Венеції. У Венеції вони знайомляться із одним там співаком-поляком. Він сідає в гондолу. І коли в лагуну відпливли, лагуна – це затока в Венеції. Мороз став співати «Гетьмани, гетьмани, лисинкову мелодію». А мелодія прекрасна. А над водою луна такої сили. Попробуйте коли-небудь співати над річкою. Вас всюди чути. І він в гондолі стоїть і співає. Припливають до Венеції. Гондола припливає до одного будинку, а там стоїть у розкішному возі незвичайно цікавий пан. Гондола припливає, той пан підходить. Хто співав «Гетьмани, гетьмани»? Мороз каже, я. Той знімає із шиї свій золотий ланцюжок, надягає йому на голову, на шию і каже, я захоплений вашим голосом. Хто ж це був? Це був Беньяміно Джиллі, геніальний співець 30-40-х років. Ви ніколи не чули запису Джиллі? Вас можна пожаліти. Але хай буде так. Новаківський, коли приїхав із Морозом до Італії, у Мілані, у замку Сан-Франческо, музей. В цьому музеї знаменитий твір Мікеланджело. П'єта Ронданіні. Що таке п'єта? Не чую? Оплакування. Богородиця тримає мертве тіло Христа, яке опускається з рук. Тримає. Їхні голови близько,
виражають неймовірне страждання мертвий Христос і Богородиця. Оцей твір «Пієта Ронданіні», який називають, унікальний пізній шедевр Мікеланджело. Він знаходиться в галереї цього замку Сфорческо. Коли будете в Італії, будете в Мілані, будете у храмі Санта Марія, як зазвав? Не чую? То у Флоренції. А у Мілані, там де фреска Леонардо да Вінчі «Тайна вечеря», то як церква називається? Ой. Зараз буде вам і та церква. Ви знаєте твір Леонардо да Вінчі «Тайна вечері»? Слава Богу! На стіні. Зараз японці її реставрували. Що ти кажеш? Санта Марія делла Грація. Так, Санта Марія делла Грація. Слава Богу, слава. Ти підтримуєш славу викладача, прекрасного викладача історії мистецтва цієї академії. От. Перед вами твір. Найвищий шедевр Едуарда Мане. Бар Фолі Бержер. Бар Фолі Бержер. Франція. Париж. Едуард Мане малює цю картину, малює великий зал, освітлений електрикою. І за прилавком стоїть барменша, молода дівчина. Ви тільки гляньте на її фігурку. От, як бджола, перетята. Чудесний, вигляд у неї втомлений, але заманливий. Вона повна таємниці. Із чолочкою на голові, на чолі. Мої студентки, як приходять з такою чолочкою, я кажу, ти що-небудь бачиш? Бачу. Ти мене бачиш? А то кого? Бачу. Я кажу, ти закриваєш чоло. Ну, а на що воно? Тож ніхто не знає, наскільки ти розумна. А на що це знати? Я знаю, що я розумна і досить. Наші студентки так мислять. А я мислю, що обличчя її надзвичайно великий овал, чоло, рівне носові, рівне від носа підборіддя. Це надзвичайно пропорційні відносини. Чоло не можна ховати. Сховаєш, і це кусочок мордашки. От. Вона подібна на звірка. От тобі гавкне або що-небудь таке. Обличчя є. Ваш образ, через який читається ваша суть. І тому ти, дівчата, цю чолку роблять, щоб бути таємничою. Ну, робіть. Ви таїнственна недоторканість. Це натюрморт з цієї картини. Надзвичайно гарні троянди у келиху. І ці фрукти, пляшки. Цей натюрморт з картини «Бар Фолі Бержер» – один із найкращих у Мане. Прошу далі. От ці квіти дали. Я прошу вернутися до квітів. Ніяка така… не є це можливість передати ту красу тих квітів. Дівчата і хлопці. Кожна квітка в природі зв'язана з стебельцем і з листочками. Насиченість зеленого кольору в листочках буде така відповідна, яка ця квітка. І якщо зараз, поки що згасіть, а я поясню тут. От.
У нас є три основні кольори в сонячній системі. Може, в других планет, де є інше сонце, інше. Но наша сонячна система дає розташування таке. Парний колір для червоного творить оці кольори. Жовтий і синій збірте буде зелений. Для жовтого парний колір творять оці кольори. Червоний і синій дасть фіолетовий колір. Для синього червоний і жовтий дасть оранжевий колір. І коли у нас виходить червоний з зелений, жовтий, фіолетовий і синій, оранжевий. Оце у нас є найцінніша система гармонії кольорів. На цій системі побудований весь живопис імпресіоністів і мистецтва ХХ століття. Леонардо да Вінчі, Рафаель не знали цієї системи. Правда, її гарно малювали. Але ця система нам дає зрозуміти пленер. Слово пленер означає повне повітря, малювати з натури в повітряному середовищі. Імпресіонізм – це мистецтво 60-х років ХІХ століття. Пленер. Такого мистецтва, як імпресіонізм, пленер, світова культура не знала. Це революція в мистецтві. Незвичайно кольорова система добувається в природі, яку ніхто не знав ніколи. На основі цього побудовано все мистецтво другої половини 19 століття і 20-го, і нашого зараз. Правда, мої студенти, а що таке нам ця система? А я хочу по-інакшому. Малюю. Повіз я їх у поле, червоні маки. Боже, які червоні маки, які красиві, під небом. Всі хочуть малювати. Розставили свої шталюги, малюють. А маки червоні. Кармін червоний взяв, краплаку взяв. Ні, не досягають такої насиченості, як в природі. Нема більше фарб. Я кажу, хлопці, що ви робите? Ось оця система. Знаєте, в цій системі оцей колір не відповідає. Ці майже однакові. Цей дуже темний. Не досить гарно досягнуто там те, що є в цій системі. Трохи затемнені кольори. Який це колір? Багровий. Що? Багровий. Ніякий чобі там, а не колір. Це мав бути фіолетовий. Світло багато. Отепер оце система. Вже виключить, щоб вона не нагрівалася, я зараз поясню. Досягти насиченість кольору. В тюбіках наших є пігмент, тобто колір. Ну, такі, як на фабриці, накрутять фарбу, наб'ють цей тюбік, і ти вичавлюєш з нього фарби і малюєш. Ви любите розбавляти колір. Якщо з білим, будь-який із тих кольорів, що я вам намалював, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій, як ви змішаєте з білим, цей колір втратить насиченість, глибину, буде декоративно таким світлим червоним, світлим оранжевим. Ага, втратить глибину, насичення.
Якщо ви змішаєте, от бачите, оці квадратики. Ці всі квадратики мали мати на там, де звідки фотографували, відтінок. Ці всі квадратики були сірі. Сірий колір на синьому, на червоному, на зеленому. А тут вони білі. Зміна кольору, особливо нейтрального, сірий колір, нейтральний. Коли він сірий на червоному, червоний заставить змінитися сірий у бік його доповнення. А яке доповнення до червоного? Зелений. Він мусив цей сірий колір позеленіти. Мусив. Ось дівчина в зеленому. Її обличчя рожеватого відтінку. Коло неї дівчина в оранжевому. Обличчя її стало м'яко зеленувате. От. Дівчина в рожевому. Обличчя і всі тіні зеленуваті. Ви навіть за собою не помічаєте цього. Зміна кольору. Ви можете своє обличчя завжди міняти в кольор, якщо знаєте добре цю систему. А ви кажете, я можу змінити своє обличчя, коли я хочу і як хочу. Можете намалювати його так, що як ви десь підете і скажете, Боже, яка машкера. Ужас. А вам малює оптична система, повітряне середовище. Але досягти насичення кольору можна ще, змішав, лізіровками. Тобто легким шаром якоїсь фарби, розбавленої на лакові, найкращий лак дамарний, фісташковий, покривний. Їх є багато. На лакові легеньким м'яким пензлем на просохлої основі проводите. Ой, як цікаво виходить. Найкраще це малювати в акварелі. Ви можете досягти будь-якого ефекту. Лізіровками користувався Ренуар. Це був найкращий художник лізіровок. Скільки я бачу у Рівному наших вихованців з нашого художнього інституту, академії є, там працюють другі, цього не вживають. Під впливом Рівного вони смичуть на чесне слово, малюють так, як треба. Но унікальних лісіровок не вживають. Шкода. А ось тут вам різні кольори в цих квадратиках на протилежних кольорах. Ну, знаєте, пояснити на цьому щось-небудь добре по кольору не можна. Надзвичайно потемніли кольори. Мені тяжко говорити про те, який колір, щоб він не мінявся і не впливав на оточення, оточить його білою рамкою або чорною рамкою, не буде впливати. А ви скажете, а як? Одягніть на себе сукню і на шию візьміть хусточку, як ви любите, зав'язати. І два корінчики тут тіпаються під носом. Нічого не буде, не вплине колір вашої там, курточки на обличчя. Ви своє око, чи голубеньке, чи синє, чи темніше, оточуєте рамкою вій. І око дивиться, як з петельки. От, вже. Воно оточене чорним. А ще друге око, і ви дивитесь, як вещая дєва. Вона щось знає, але нічого не скаже. От. Тож знаєте ці всі речі. Знайте,
Я закінчую свою оцю бесіду тим, що імпресіоністи виступають в 60-х роках, вірніше в 1866-му. Була виставка, на якій Клод Моне виставив картину. «Солей Ліон. Імпресіон». «Схід сонця. Враження». І журналіст Вольф, знущаючись над цими молодими художниками, в газеті пише статтю, що от такі з'явилися імпресіоністи. От, гіршого в мистецтві немає. Сьогодні достати в музеї картину імпресіоністу неможливо. Неможливо. Які ми буваємо близорукими, не добачаємо геніальних явищ в своєму житті, над ними знущаємось, а потім бачимо, що ми щось пропустили. Для чого я це кажу? Дівчата, все в житті мусите обдумано дивитися, аналізувати. Будете в музеях, дивіться картини. В музеях ви дуже скоро втомлюєтесь. Тримайте кусочок шоколадки. Сіла і легенько взяла кусочок у рот, пожувала, щоб не бачили, бо в музеї не можна їсти. От. І йди далі. Йди далі. Де б ви не були, приїхали в місто, щоб знати культуру міста, образ міста, ідіть зразу в музей художній. Будете в Києві, в музей Ханенків, в Національний музей, в музей Шевченка. Будете в Харкові, в художній музей. Потрясаючи. Де б ви не були на Україні, є обласні центри і є музеї. Завжди майте зв'язок з музеєм. І як тільки приїжджає філармонічний оркестр і виконує класичну музику, послухайте Бетовена, Верді, Пучині, Лисенка, Чайковського. Послухайте. Там кажуть, а гримить музика, нічого не ясно. На перший погляд. Так буде не ясно до смерті. Вдумайтесь. Попитайте спеціаліста. Почитайте. Хлопці і дівчата, не залишіться замкненими для культури. Будьте завжди відкритими. Хапайте все, що дає культура. Ваша голова буде, може сприйняти тисячу-тисячу навантажень. Бо мати каже, ой, дитина так багато знає, певно, з розуму зійде. Не вчися, не вчися. Не слухайте. Треба вчитись. Бо інакше, як то сказав наш один, бо ти дурним останешся, а я твоїм татом. Так? Так, тепер питаю вас, давайте запитання. Запитання. Що, вже їсти похотіли? Так? Боже, ви завжди б їли. Студенти люблять їсти зранку до вечора. І де воно у вас дівається? Які у вас запитання? Піднімайте руку і питайте. Да ви що? Це Острозька академія? Прошу! Яка роль національних елементів в сучасному мистецтві? Що-що? Яка роль національних елементів і духу в національному, в сучасному мистецтві? Дуже добре. Ви знаєте, всяке мистецтво, коли воно твориться народом, от, воно сприймає оті національні риси. От уявіть собі, що Україна, як колись, була в складі з кількох республік за радянської влади. І була Росія, Білорусія, була Узбекія, Грузія,
Ну, що вам казати? Скільки ж то було республік у складі? І кожна республіка мала національний вибір. І наша. Правда. Коли мені довелося вивчати стародавню архітектуру України, мені попала в руки книжка Боплана про Україну. Цей французький архітектор будував фортецю козацьку, де? Кодак. Кодацьку фортецю козацьку. Кодак. І цей Боплан написав книжку про Україну. Він пише: Україна – це зганьблена земля. Українці – брехуни, злоюги добрі, а найбільше п'янюги. Боже, як я ображався. Я йому не міг пробачити цього. У Львові зараз побудована за тим планом Боплана і його учнів палац Потоцьких. Зараз ми там розмістили західноєвропейське мистецтво. Все одно я до Боплана маю претензії. Як українці п'янюги, злодюги? Що це таке? Правда, потім я трохи змінив свою думку. П'янюги добрі. Злодюги чуть менше, але є. От. Віртуози на всякі штучки українці. Но український стиль, національний стиль, який проявлений в будівництві церков, у наших мудро розпланованих хатах у селі, ви знаєте, одяг наш один з гармонійніших і найкращих у світі. Ви соромитесь носити вишиванки, запаски, окрайки, пояси, а сорочки жіночі. Це щастя. У цьому проявляється та наша суть. Але ви уявіть собі, душевний стан українців. Ми відзначаємось добротою, доброзичливістю, надзвичайною гостинністю і посприянням, допомоги. Ох, це гарна річ. Я своїми працівниками їжджу збирання матеріалів по Галичині, по Волині. Боже, як ми насолоджуємося селом. Як це гарно. Національний елемент культури кожного народу прояснюється в його побуті, в його виразі, в його житлі, в усьому. Це найцінніше, що ми маємо. Я думаю, що у вашому такі багато приміщень. Було б музейні приміщення і оформлення сільської хати в старовинному вигляді тут. Наочний образ України нема.